Сьогодні в програмі «Що не можна їсти вагітним?» З чого складається готовність 6-річної дитини до навчання в школі? Емоційний та соціальний інтелекти. Що це таке та наскільки важливо їх формувати? Поради спеціалістів. Щойно жінка дізнається про свою вагітність, звичайне життя одразу змінюється. Доведеться на певний час для здоров'я малюка забути про шкідливі звички, відкласти у скриню високі підбори та задуматись про правильне харчування. Із останнього найчастіше хвилює питання – чого не можна їсти? Це ті продукти, які викликали ранні алергічні реакції, такі от, навіть незначительні у беременних жінок. Вот. Их просто не то, что нельзя, а опасаются, потому что бывают продукты или белки животного происхождения, скажем, сливки, или жирная рыба, может быть, вот. Или клубника, красные сорта яблок, ну, много. Аллергологи так вообще, они сведущи в этом. Вот те, на что женщина в своей жизни когда-то давала аллергию, в виде даже самой элементарной сыпи, вот крапивницы, которая держалась там 2 дня и все, она может наступить в нос это все. Поэтому не стоит рисковать, цитрусовые в большом количестве совершенно не нужны. Ну, я имею в виду в большом количестве. Всему нужна своя мера. Съесть один, предположим, апельсин или там съесть, выпить чай с лимоном, это никому не запрещал еще никто. Вот. Но есть такое у беременных, безудержность определенная, когда они съедают там 2 килограмма мандарина, потом возникают вот какие-то осложнения. Бажано утриматись від сирих яєць, м'яса, риби, навіть якщо дуже хочеться. Та навіть все, що можна їсти, потрібно вживати в міру. Не бажано переїдати. А ось із цим вагітним жінкам складніше. Я съела 3 кілограми мандарин, не сильно з корками. Тобто такі глупі реакції. Тобто сама жінка може сама для себе зробити правильний, скажімо так, вибір, що я от з'їм от скільки-то, або я от з'їм от сьогодні більше, я не буду ризикувати. Вот. Потому что то, что у женщины в организме плода, тоже женщина может не страдать, а плод страдает. Вот. Он же сам по себе уже совсем другой человек. Он может страдать, это все к нему тоже пошло. Нужно заботиться. Одним із обов'язків сім'ї і дошкільних установ є підготовка дітей до школи. Важливо усвідомити. Не потрібно заздалегідь виконувати програму першого класу. Треба створити умови для загального розвитку дитини. Нині майже загально визнано, що готовність дошкільного навчання – багатокомпонентне поняття, яке містить такі складові – морфологічну готовність, соціальну та психологічну. Які складові морфологічної готовності? По-перше, це стан здоров'я вашої дитини. Друге, ступінь опору організму неприятливим явищам навколишнього середовища. І відповідність паспортних даних до біологічного віку дитини. Щоб успішно навчатися, звісно, потрібні сили. Фізичні сили, фізична готовність. Перевантаження першокласника – можна порівняти з перевантаженням космонавта. Скажіть, будь ласка, чи вистачить у дитини сили щодня носити ранець чи портфель, висидіти 30-35 хвилин на уроці, правильно тримати руку? Навантажень зазнає несформований опорно-руховий апарат, коли доводиться протягом тривалого часу утримати статистичну позу. Тобто, треба слідкувати, щоб у дитини була правильна посада, не було викривлення хребта, адже слабо розвинені м'язи, дрібні м'язи кісті, тому у дітей часто томиться рука. Ось це необхідно враховувати дорослим. Наступний компонент – соціальна готовність. Уміння спілкуватися з дорослими та ровесниками. Обов'язково дитина повинна мати навички адекватної поведінки в громадських місцях, уміння підтримувати рівноправні стосунки з однолітками,
готовність підкорятися інтересам і правилам в групі. Психологічна готовність складається з кількох видів готовності – інтелектуальної, пізнавальної, емоційної, вольової та мотиваційної. Шестирічна дитина дуже емоційна. Почуття панують над усім її життям, надаючи йому особливого забарвлення. Коли близькі, дорослі, люблять дитину, добре ставляться до неї, визнають її права, вона отримує емоційне задоволення. Тобто дитина має почуття впевненості, відчуває почуття захищеності. В цих умовах розвивається життєрадісна, фізично та психічно активна дитина. Емоційне благополуччя сприяє нормальному розвитку дитини. Саме в сім'ї, де панує взаємна любов, дитина починає вчитися любити. Почуття любові, ніжності до близьких людей, насамперед до батьків, братів, сестер, бабусь, дідусів, формує дитину як психологічно здорову особистість. Серйозної уваги вимагає формування вольової готовності майбутнього першокласника, адже навчання – нелегка праця. Виконувати не тільки те, що хочеться, а й те, що від нього будуть вимагати дорослі, вчителі, школа. А це непросто. Дитина мусить докласти великих зусиль, аби навчитися керувати своєю поведінкою, своєю розумовою діяльністю, увагою, мисленням, пам'яттю, а також оцінювати результати своєї вольової діяльності. А саме, доводити розпочату справу до кінця, виконувати доручення дорослих, піклуватися про менших, правильно ставитися до критики і поводитися в колективі так само, як вдома. Інтелектуальна готовність – це не вміння читати та рахувати. Дитина повинна вміти порівнювати, аналізувати, узагальнювати, логічно та послідовно мислити, робити особисті висновки, мати багатий словниковий запас, розширювати кругозір, володіти конкретними знаннями про живу і неживу природу, про людей та їх працю. Сформовані соціальний і емоційний інтелекти – запорука успішної людини. В сьогоднішній програмі розберемось, що це таке та чому важливо їх формувати. Очень интересный такой аспект, что формировать его можно как в детском возрасте, так и во взрослой жизни, потому что это помогает людям выстраивать более успешные коммуникации, быть более успешным в своей работе, в профессии и вообще в самореализации. Что ж таке эмоциональный интеллект? Эмоциональный интеллект – это явление, которое помогает разбираться, научиться разбираться в своих эмоциях, научиться понимать свои эмоции. Справа в тому, що у сучасних дітей недостатній словниковий запас для вираження власних відчуттів. Наприклад, вони чітко ідентифікують там злость, гнів, ярость, страх. Но оттенки радості или оттенки злості і ярості достатньо сложно для розуміння ребенка. А це дуже важливо, тому що коли ти чітко знаєш, які чувства ти испытываешь в той или конкретній ситуації, це допомагає тобі в дальнейшем простроїти решение этой ситуации, для того, чтобы это было наиболее оптимально и не помешало твоим отношениям с окружающими и твоей самооценке. Та не менш важливий для розвитку гармонійно розвиненої особистості – формування соціального інтелекту. Социальный интеллект – это способность человека определять успешность социального взаимодействия, то есть насколько эффективны те или иные поведенческие стратегии будут в той или иной ситуации. Социальный интеллект має певну структуру. Это хорошее понимание чувств, мыслей и намерений других людей. Это знание особенностей успешного взаимодействия. И не только знание, как успешно взаимодействовать с людьми, а еще и умение применять их на практике. Потому что иногда мы знаем, что нужно делать, да, но, к сожалению, не умеем это применить.
Очень важно уметь понимать точку зрения другого человека и становиться на эту точку зрения. Очень важно хорошо адаптироваться в социальных условиях. Тем более наши социальные условия сейчас очень стремительно меняются, и человек не успевает приспосабливаться, как жизнь требует уже какие-то новые умения и навыки. Для кожного віку є свої норми та методи формування інтелекту. Дошкільним і младшим школьним возрасті соціальний інтелект активно розвивається в процесі ігри ребенка, а також в процесі общения со сверстниками. Сюжетно-ролевые игры очень важны для ребенка именно в дошкольном и в младшем школьном возрасте, потому что через игру ребенок приобретает навыки взаимодействия с другими людьми, навыки взаимодействия с самим собой, навыки понимания своих эмоций, почему когда у меня отобрали, например, игрушку, я расстроился, да, или почему, когда я попытался отобрать игрушку, я разозлился. Это очень важно для понимания маленького человечка, своего места в этом мире, и то, как ему взаимодействовать так, чтобы с ним хотели дружить, и чтобы ему хотелось дружить. И для понимания нас, взрослых, потому что мы взрослые, для маленьких детей иногда очень непонятно, и это вообще другие вселенные. Ребенок в сюжетно-ролевой игре учится всему этому, учится навыкам и взаимодействию. Комунікативні навички активно формуються у підлітковому віці, адже спілкування для дітей на першому місці. Це вміння вистраювати комунікації не тільки з собі подобними, не тільки зі сверстниками, але й зі взрослими, а також зі значимими взрослими, тому що в кожній подобній ситуації дитина буде по-разному себе вести. І дуже важливо навчитися іменно комунікаціям тим, які будуть успішні в той чи іншій ситуації. И также ребенок начинает осваивать прогнозирование ситуации и своих действий в этих ситуациях. В юношеском возрасте происходит формирование в первую очередь к предвосхищению своих действий и предвосхищению и прогнозированию действий других людей. То есть как другие люди могут отреагировать на то или иное мое действие. И уже в зрелом возрасте начинает формироваться не у всех, к сожалению, это так называемая социальная мудрость, когда мы умеем делать выводы из допущенных ошибок, не зацикливаться на них и идти дальше. Навіщо потрібно формувати емоційний інтелект у дитини? Были проведены исследования, которые показали, что умение осознавать и определять свои эмоциональные состояния, разбираться в собственных чувствах и умение их идентифицировать напрямую связано с нашим психическим и физическим здоровьем. И очень часто из-за того, что мы не умеем правильно проявить свои эмоции, а очень часто мы их задавливаем или как-то их не проявляем неадекватно, вызывают соматические заболевания, как у детей и у взрослых. Поэтому очень важно научить ребенка именно правильно выводить свои эмоции, чувствовать, что делать, и ни в коем случае не стыдиться их, потому что мы все имеем право на злость, мы все имеем право на гнев, мы все имеем право на обиды. А очень часто мы своих детей с детства приучаем к тому, да, что злиться нельзя, злятся только плохие-то мальчики или девочки. Ну что же ты обижаешься? Обижаться – это плохо. Да, возможно, это и плохо, но если ребенку постоянно внушать, что это плохо, он не перестанет это делать, а он только начнет свои эмоции забивать все дальше и дальше, из-за этого может снижаться очень серьезно самооценка і появляться различні страхи. А от як сформувати емоційний та соціальний інтелекти у дитини, ви дізнаєтесь у наступній програмі.